У Хмельницькому суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою групи осіб, яку підозрюють у розповсюдженні наркотичних засобів шляхом закладок. Ці особи, як з'ясувалося, вже раніше неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. У них було проведено 2 санкціоновані обшуки, під час яких вилучили наркотичні речовини, в тому числі вже попасовані для збуту, а також вози, на яких вони зважували наркотики. Крім того, були знайдені банківські картки, мобільні телефони, які зумисники використовували для своєї злочинної діяльності.